У Північній Америці мешкає близько 605 мільйонів осіб. Середня густота населення – близько 25 осіб на квадратний кілометр. Проте територія материка заселена вкрай нерівномірно. Розміщення населення пов'язане насамперед з особливостями освоєння континенту та природними умовами. Найбільш заселені – східне узбережжя і південна частина материка, у тому числі острови Карибського моря. Натомість північні території континенту та гірські райони Кордильєр мають низьку густоту населення. До початку європейської колонізації материк населяли племена, що прийшли з Азії через льоди Берингової протоки. Вони належали до монголоїдної раси. Корінних жителів Північної Америки європейці назвали індіанцями. Індіанці жили у вігвамах, хатах із жердин, укритих гілками або шкірами. Також племена використовували тіпі – переносне житло з каркасом, який обтягували шкірами. На півдні індіанці будували кам'яні та глиняні помешкання, зокрема хоган. Найвищого розвитку досягли ацтеки і майя, що створили держави на території сучасної Мексики та півострові Юкатан. На півночі материка оселилися інші представники монголоїдної раси – ескімоси, які будують з льодяних цеглин своє житло – іглу. Наприкінці 15 століття почало формуватися біле населення материка. У 17 столітті у Північну Америку завозили для роботи на плантаціях представників негроїдної раси. Більш ніж 3/4 населення континенту проживає в містах. Найбільші з них – Мехіко, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго і Торонто. За географічним положенням та особливостями розвитку господарства на материку виділяють декілька макрорегіонів, зокрема країни Північної Америки, Канада та США, Центральної Америки, Мексика, Гватемала, Беліз, Гондурас, Сальвадор, Нікарагуа, Коста-Рика і Панама та Карибського басейну – острівні країни Карибського моря. За рівнем економічного розвитку Канада і США належать до високорозвинених країн, а решта країн Північної Америки – до країн, що розвиваються.